На вході до кіноконцертного залу імені Довженка – червона доріжка. Так зустрічають гостей триденного запорізького кінофестивалю «ЗІВ». Першими на червону доріжку ступають члени журі, відомі актори та режисери. Кінофестиваль «ЗІВ» – це майданчик для нових ідей, отримання досвіду і пошуку яскравих талантів. Це огляд найцікавіших здобутків українського та світового кіно, наголошують організатори. Перше цьогоріч у рамках заходу влаштували кастинг акторів. Отримала багато презентацій, тому теж цікаємо на результати. І я сподіваюся, що це майбутній відомий актор з Запоріжжя прийде до нас. Переможець кастингу акторів буде зарахован у перелік акторів, які у подальшому будуть зніматися у фільмах. К нам прийде кастинг-директор з компанії Star Media. Я думаю, що саме компанія Star Media в змозі залучити цього переможця до зйомок. Загалом цьогоріч на конкурсну програму надійшло понад 3 тисячі фільмів з понад 100 країн світу. Будь-який фільм, я вже казав, це історія. Якщо цікава історія, і подавати історію може по-різному, але вона все одно повинна бути цікава, розумієте? І далі, а як вони зроблять в форматі якому там, чи комп'ютерному, чи покажуть там кіношному, чи в анімаційному. Головне – це історія, і вона повинна чи торкати глядачі, чи не торкати. Будь-яке кіно – це історія. У день відкриття кінофестивалю відвідувачі переглянули ексклюзивну прем'єру стрічки «Я працюю на цвинтарі». Одну з ролей у ній виконує наш земляк Олексій Тритенко, який, до речі, у складі журі. Фільм вже бачили в Італії, була і фестивальна прем'єра стрічки в рамках кінофестивалю «Молодість». Коли знімали там, на 6 кладбищах, знаєте, з 2-го зйомочного дня как-то успокаиваю, ну, как бы вот это вот, мол, там уже, смотрите, тут печеньки, там, то все это, все это проходит, наоборот, так все спокойненько, это там люди тихие, как бы все, никто не шумит, музыку не слушает громко. Но самое поразительное, что в результате, ну, я не знаю, как зрителю, ну, получилась жизнерадостная картина. И очень ироничная. Режиссер Леша молодец, очень большой, он, ну, очень тонкая, такая ироничная. Ну, есть, конечно, и драма, трагедия, но неспроста і італьянці оцінили. Члени журі визначали переможців у 7 номінаціях, а хто отримає приз глядацьких симпатій, обирали відвідувачі. Я пишаюся тим, що саме рідне місце має підтримку та продвигає українське кіно. За ці декілька днів фактично будуть нові новинки кіно, цікаві нові новинки кіно, приємні зустрічі, звичайне спілкування. Я думаю, що у нас буде творча, радісна атмосфера. Звичайно, будуть нові обличчя, нові відкриття. Запорізький кінофестиваль «ЗІВ» сприяє не тільки розвитку української кіноіндустрії, але й розвитку туризму, додають організатори. До того ж, в рамках заходу відбулася віртуальна кіноекскурсія «Знято в Запоріжжі». Організовуємо і екскурсії, і туристичний інформаційний центр працює наповно для того, щоб організувати ексклюзивні екскурсії, щоб у членів журі була можливість теж відвідати якісь дестинації між показами. Культурна така атракція, як можливість поспілкуватися культурним діячам, як можливість прикувати увагу до Запоріжжя, до наших митців. Митців з всієї країни, з Європи. І, звісно, подієвий туризм – це теж важливо, тому що до нас приїжджають туристи, вони приїжджають на івент особливий, але вони одночасно відвідують і острів Хортицю, і наші туристичні атракції, дестинації. Також під час заходу відбулися різноманітні майстер-класи, зокрема, і зі швидкого малюнка від режисера анімаційного кіно Олега Маламужа. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал «Зет».